Відсьогодні зміниться принцип виплат для переселенців на Тернопільщині. Тепер допомогу отримуватимуть ті сім'ї, в яких дохід на особу не перевищує 9444 гривні. Переселенка з Харкова Наталія розповідає, прийшла переоформити документи, щоб не втратити виплати. На даний момент поки що небезпечно повертатись в Харків. І працюю тільки я, тому що чоловік сидить з дітьми. Дуже смішно, але в нас не виходить такої суми на всіх членів сім'ї. У нас набагато менше. Навіть з державної допомоги у нас менше виходить, ніж ця сума, яку зазначають. Тому якщо ми втратимо цю допомогу, то буде дуже важко. Грошима від держави платить за житло Олена Панченко. Вона переселенка з Бахмуту. 2000 на мене і на дитину 3000. І всі кошти ми платимо майже за житло. Може, мені залишать ці виплати. Я працюю, ще поки отримую мінімальну заробітну плату, а дитина навчається у школі. Начальниця відділу з прийому громадян Уляна Микитюк розповідає, як будуть перераховувати доходи переселенців. Буде братися попередній квартал або 3 місяці перед зверненням. Так, ми будемо давати запит в податкову інспекцію, будуть нам надавати дані про дохід цієї сім'ї. Тоді цей дохід буде ділитися на кількість членів сім'ї. І якщо цей дохід перевищує 9444 на одну особу, тоді ця сім'я теж втратить право. Уляна Микитюк розповідає, хто ще з переселенців втратить право на отримання коштів від держави. Особи, які не працюють і не мають поважної причини, чому вони не працюють, а і не зареєструвалися в центрі зайнятості. Є люди, яким автоматично продовжать виплати, каже Уляна Микитюк. Пенсіонери і особи з інвалідністю першої, другої групи та інваліди третьої групи, розмір пенсії якої не перевищують 9444. Тим особам звертатися не треба. Всім решта необхідно прийти і подати заяву. Щоб переоформити документи, потрібно звернутися до управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Для тих всіх людей, які не передбачені, а не отримали виплати, ми рекомендуємо їм звернутися на Лисенка 8 для того, щоб отримати якусь більшу інформацію. І ще хочу зазначити, що по даній постанові плануються ще зміни. У Тернопільській територіальній громаді зареєструвались більше 11 тисяч переселенців, які отримують виплати через управління соціальної політики міської ради, розповів Віталій Хоркавий. За його словами, розмір виплат залишається без змін – по 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю і по 2 тисячі всім іншим. Сніжана Заверуха, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.